керують роботами і промисловим обладнанням. Компанія «Інтерпайп» спільно з Дніпровською політехнікою завершила третій сезон навчання з мехатроніки. Це, кажуть спеціалісти, професія майбутнього. Вона одночасно поєднує механіку, електроніку та IT-технології. Автоматизація всього, щоб менше люди трудились, було менше труд руками, а більше роботи і електроніка. Ярослав рік навчався у лабораторії мехатроніки на базі Дніпровської політехніки. Спочатку очно, потім в онлайні. Але, каже, вже вміє запрограмувати конвеєр так, аби він сортував деталі за кольорами. Початок карантину, коли було, вже було, вже опит вийшовся, отримали опит, і тому було вже проще. Навіть під час карантину, кажуть у Дніпровській політехніці, студенти мали доступ до сучасного обладнання в лабораторії, яку облаштувала компанія «Інтерпайп». Разом з колегами розробили методику як навчання, так і практичних занять, яка дозволила учасникам віддалено підключатися до наших лабораторій та програмувати контролери, і вони бачили свій результат на своїх екранах. Безкоштовний навчальний курс запускають вже третій рік поспіль. Цьогоріч у програмі взяли участь півсотні шкільних та студентських команд з усієї області. Отримані навички допоможуть їм опанувати сучасне промислове обладнання. У нас є не промислові, а, скажімо, таким чином адаптовані до реальних умов певні машини і механізми, роботи, які можна програмувати, які можна використовувати. Наші студенти готові працювати з реальним обладнанням, тому що і програмується, і функціонує воно так само, як і ті стенди, які є в наявності в університеті. Утім, зацікавлені у такій спеціальності не лише учні та студенти, але й роботодавці. У нас в настоящий момент на нашому тільки підприємстві около 2000 спеціалістів в той чи іншій степені мають відношення до цієї теми. І, учитывая современное развитие техники, з годами кількість необхідних спеціалістів буде увеличуватися. За три роки у лабораторіях пройшли навчання близько 500 учнів та студентів Дніпропетровщини.